У Миколаєві почали видавати гуманітарну допомогу людям, які через війну втратили роботу. Продуктові набори надходять від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Наші кореспонденти перевірили, як роздають пайки в центральному районі міста. 7,5 кілограм рису, стільки ж макаронів, кілька банок консервів та пляшка олії. Такий гуманітарний продуктовий набір наразі видає адміністрація центрального району миколаївцям, які через війну втратили роботу. Міським головою Олександром Сінкевичем певний час назад було ініційована підтримка категорії населення, яка унаслідок початку повномасштабного вторгнення в Україну, в Миколаєві, лишилася без роботи. Вирішили, що цю категорію населення незалежності від віку також треба підтримувати. І за допомогою програми ООН підтримуємо цих людей для того, щоб вони якось згладити цю ситуацію. Програма з видачі гуманітарної допомоги втілюється разом з Миколаївським обласним центром зайнятості. Саме ця установа надає списки безробітних на кожен район міста. І ми відповідно до цих списків вже тоді видаємо цю допомогу. На сьогоднішній день у нас в списках 527 осіб, які мають отримати цю допомогу. Харчовий набір складається з продуктів тривалого зберігання і розрахований на цілу родину отримувача. Володимир тимчасово безробітний, бо займається сезонною роботою. Зізнається, гуманітарну допомогу отримує вперше. Надовго вистачить, як гадаєте? Ну, судя по макаронам, по цій коробці, мабуть, на місяць. Якщо не... Мабуть, на місяць точно. Тому що ріс це скільки? 7 кілограм? Там? 7 кілограм? Да. Це прилично, нічого собі. А от Юрій ще донедавна працював кухарем, однак наразі залишився без роботи. Розповідає, з таким набором зміг заощадити кілька сотень гривень. Тут такий хороший пайочок, я думаю, гривень 700-800, це як мінімум. А в нинішнє время це доволі хороша економія. Так що спасибо адміністрації, спасибо городу Миколаєву. В адміністрації центрального району повідомили, близько половини гумдопомоги вже роздали у перший день. Наразі її продовжують видавати згідно з визначеним списком. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є новин.